силами в природі. Які волею своєю? Які волею своєю? Породили наш рід. Породили наш рід. Опікають, то допомагають йому. Опікають, допомагають йому. Поряд повсякчас і завжди. Поряд повсякчас і завжди. Яка нікуди не зникає. Яка нікуди не зникає. А переходить у нове тіло. А переходить у нове тіло. Долю кращою. Долю кращою. Долю кращою. Живучи по совісті. Живучи по совісті. Чистоті і справедливості. Чистоті. Славлю. Славлю. Нашу віру правильно. Нашу віру правильно. І правди законів тримаєш. Правди законів тримаєш.